служит вам во главе левоцентристской демократической партии социалистов Черногории. Ожидалось, что воскресное голосование положит конец глубоким политическим разногласиям и многолетней нестабильности, но при отсутствии явного победителя это маловероятно. Мене чутно? Добрий вечір. Так, пане Микола, чутно вас, чутно дуже радіо, якщо можна. Зараз радіо не чутно? Чутно, чутно. У мене нема радіо. Це не у мене. Зараз. Вас чутно, так, вас чутно. Чутно дуже радіо, якщо можна. Зараз радіо не чутно? Чутно. Зараз все добре. Очікуємо пана Марка Беньо, нашого сьогоднішнього лектора. Добре. Будемо розпочинати наш сьогоднішній вебінар о 18 годині. Hello, good afternoon. Good afternoon. We have one minute, if possible, wait and we'll start at Of 8 course, o'clock. we still have 1 minute at least. Yeah. That's okay. Mm-hmm. Yeah. We can start. Okay, good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Marek Benio, and I'm a dancer. Nicola, you need to switch on your microphone. Sorry. Hello again. Доброго вечора. Доброго вечора, пані та панове. Мене звуть Марек Беньо, і я танцюрист.
When I don't dance and when I don't train for the stage performance, I teach labor law and social security at the Krakow University of Economics. Коли поза тим часом, коли я не танцюю і не тренуюся, не займаюся підготовкою до виступів на естраді, я викладаю трудове право та соціальний захист у Краківському економічному університеті. And of course, as you can imagine, I don't make my living out of my dancing. I am a lawyer by education, and this is my profession. І так як ви розумієте, що на життя я танцями не зароблю, то я роблю це у своїй якості як юрист. Це моя професія. I say it with a little regret because I discovered my passion to dance way too late to make my living of it. Я це повідомляю вам із сумом, тому що я зрозумів, що я є танцюрист занадто пізно, щоб зробити це своєю професією. So because my experience as a dancer is just 10 years old and my experience as a teacher is 25 years old, I come to you today to talk about teaching and not about dancing. І оскільки мій стаж танцюриста складає 10 років, а викладаю я в університеті вже 25 років, то я сьогодні зустрічаюсь з вами як викладач, а не як танцюрист. As you have seen, I have put the title for my speech in a little bit, hopefully, provocative way. Як ви могли бачити, я назвав сьогоднішню свою лекцію у дещо провокативній манері. Я сподіваюся, принаймні так це виглядає. And this is going to be the ultimate guidebook or guide how to discourage students from your class. І це буде своєрідний посібник щодо того, як відмовити студентів від навчання тільки в класі. So, of course, the real topic of today's meeting is how to motivate students, contemporary students, to study your subject. Насправді, якщо глибше глянути в предмет, то темою сьогоднішньої лекції буде як надати мотивації сучасним студентам, щоб вивчати ваш предмет. For me, this is a difficult task because I'm going to talk about all the mistakes I have made in my life as a teacher. Для мене це буде дещо важким завданням, оскільки я збираюся розповісти вам про усі помилки, які я зробив протягом життя у якості викладача. But I will also share some information on how I turned my failures into hopefully a successful teaching experience. Але я дещо спробую зламати цю ситуацію, перетворивши свою лекцію на те, аби розповісти вам свій досвід, як я свої невдачі перетворив на переваги у спробі гарного навчання. And because we have two meetings, the second one is next week, and that second meeting is devoted to Oxford debate, I will start with a story about Oxford debate. І оскільки у нас передбачено дві лекції, а друга лекція відбудеться наступного тижня, то я присвячу сьогоднішню лекцію тому, що розповім вам, як влаштовані оксфордські дебати. So some 25 years ago, when I was just beginning, very young academic teacher, a professor assistant. Отже, це трапилось десь початок історії
25 років тому, коли я був дуже молодим академічним викладачем, я починав як асистент професора. And as you can imagine, I was preparing for my every lecture, every class very thoroughly. І ви можете уявити, що на початку, звичайно, я готувався до кожної лекції, до кожного заняття в аудиторії дуже ретельно. And this was going very well in October when the academic year started. My first academic year as a teacher started. October was really good. І все йшло гаразд, все було дуже гарно на протязі всього жовтня, коли почався академічний рік. But in November, I had my birthday. Але в листопаді у мене був день народження. And I had a birthday party just before the day when I was supposed to run a lecture. І я влаштував вечірку з цієї нагоди, і це було якраз напередодні дня, коли я мав читати лекцію. And no, I wasn't drunk or anything like that, but I didn't have time to prepare as well for the lecture as I did in the past. І не думайте, я не був п'яний, чи будь-що схоже на сп'яніння алкогольне, але у мене просто не було часу, щоб належним чином підготуватися до занять. So I was going to run a lecture without prior preparation. So I didn't have any special materials for the lecture, not even the idea of what I'm going to do. Отже, я йшов на лекцію непідготовлений, у мене не було не тільки матеріалів, але думки зеленої не мав, про що мені читати. And because I hope that despite we meet only online, we can make this meeting a little bit interactive, I would like to quickly ask you, what does a young teacher do when he's coming to a lecture unprepared? What is the normal behavior of a young teacher who's not prepared to run the following class? Отже, незважаючи на те, що у нас проходить ця зустріч з вами онлайн, в режимі онлайн, я все-таки хочу надати дещо інтерактивного характеру нашій співбесіді і хочу звернутися до вас таким запитанням, що зазвичай молодий викладач робить, коли він приходить на лекцію непідготовлений? Це питання до всіх присутніх. Я так думаю, що добрий день. Я так думаю, що такий викладач, він завжди почне з студентів, почне їх питати: а ви знаєте, чого я вам прийшов казати? Про що ми зараз будемо з вами говорити? Ну, нападати треба, а що робити? I guess that the best strategy is offensive. If a young teacher came unprepared, he would address the audience with a question. Do you know what I'm going to lecture you today? What else? This is a very good idea. We also have two ideas in the chat, which are the same, and this means he improvises. Це дуже гарна ідея. У нас також є в чаті дві інші пропозиції, які теж є гарними, і вони закликають до імпровізації. But this is not the correct answer. Of course, your answers are wrong. Але це неправильна відповідь. Звичайно, ваша відповідь неправильна. A young person who's teaching the students and comes to the class unprepared will always start with an unexpected test. І
молода людина, молодий викладач, який приходить непідготовлений в аудиторії, він завжди починає з несподіваного тесту, So контрольної роботи. at least this was Сподіваний. my experience as a student, that when a teacher came unprepared, they usually asked us questions, made a little colloquium or a small examination, usually oral examination, asking questions from the previous lectures. І це зазвичай практика, якої дотримуються молоді викладачі, коли вони приходять в аудиторію непідготовленими, то вони починають з невеликого колоквіуму або навіть усного іспиту, задаючи питання про пройдений матеріал на минулій лекції. And because today's meeting is an interactive meeting, please nod your heads or give me a smile to say that I'm right. І оскільки ми домовилися, що у нас сьогоднішня зустріч є інтерактивною, будь ласка, дайте ознаки або киваючи головою, або посмішкою щодо того, що я правий. But of course, thank you very Я much. теж мала це на Дякую. увазі. She had the same message to you. Yeah, thank The you very meaning of much. the message. Mhm. But of course, I didn't want to be, the bad teacher who forces students to do very scary examinations during the semester. Але я не хотів би придбати репутацію поганого такого дядька, вчителя, який залякує студентів, роблячи несподівані іспити їм посередині семестру. So instead of doing something that I remembered was very unpleasant for me as a student, I tried to recall what was the most pleasant part of my time as a student. І оскільки я пам'ятаю із своїх із студентської часів, коли я був за студентською лавою, коли я згадую, наскільки це неприємна форма спілкування була для мене як студента. Отже, я вирішив винайти спосіб, пригадуючи, що ж було в студентському житті найбільш приємне для мене. And I recalled my study time in England at Oxford University, and the most pleasant time, apart from rowing on the Thames River, was Oxford debate. І я пригадав з історії свого навчання в Оксфорді, коли я навчався в Оксфорді, що було найбільш приємним для мене, як для студента, окрім веслування по річці Темза, то це були оксфордські дебати. And when I was going to this class 25 years ago, I thought quickly about the topic that I'm going to give to the students, and I'm going to divide them into two groups and ask them to come up with argumentation for and against the topic. І коли я прямкував на свою лекцію 25 років тому, то я вирішив подумки, що я поділю студентів аудиторію навпіл і обдумував якусь тему, яку я дам їм для дебатів, яку одна половина студентів буде підтримувати, а друга спростовувати. And because we were discussing about social security system and pension system, the topic was the following. І оскільки ми в той час проходили тему соціального захисту та пенсійного забезпечення, то темою винесено, яку я вирішив винести на дебати, була така. This house believes
that pension insurance should be voluntary and managed by private institutions. Аудиторія підтримує положення про те, що система пенсійного забезпечення має бути добровільною і управлятися менеджментом. And I was very surprised to see that the students were very keen to do this exercise. They followed my instructions, prepared the for and against argumentation, and the debate was very high level. І я був дуже здивований з того, наскільки гаряче була сприйнята ідея студентами, як ретельно вони готувалися до цих дебатів, слідуючи моїм інструкціям, і наскільки високий рівень дебатів відбувся, коли ми це зробили в аудиторії. But the reason I'm telling this story is the follow-up reaction of the students to this experiment. Але причина, з якою я згадую зараз цю історію, була реакція студентів, яка проявилася після того, як ми провели ці дебати. They approached me and after the class, and they said that this was the first time when a teacher was interested in what they have to say about the topic. Вони підійшли до мене після класів і сказали у захопленні, що це був перший раз, коли викладач був зацікавлений у тому, щоб вислухати їхню думку щодо даного конкретного питання. So their experience with other teachers, but also with me before that lecture, was that the teacher comes there to tell his story, to tell whatever he has to say, and their role is to take notes and remember this, given truth. Їхня практика виходила з того, що до цього, навіть не тільки щодо інших викладачів, але й мене теж, по відношенню від мене, вони звикли до того, що лекція – це місце, і це такий захід, коли одна людина щось говорить, а вони мають це слухати та записувати. And then I have discovered for myself that this is very important part of the education process, to listen to students and not only to talk to them. І відтоді я зробив для себе дуже важливий висновок, що передавати знання, для цього треба не тільки говорити до студентів, викладати їм матеріал, але й слухати студентів, що вони про це думають. So for them, they had the impression that I feel respect to what they have to say. I feel respect for their opinion. І, по-друге, у них склалося враження, що я поважаю їхню позицію, і мені цікаво слухати, що вони думають про це. And I have to be honest with you. For that lecture 25 years ago, my motivation to do the Oxford debate and to listen to the students was not really interest in what they have to say. І зараз, 25 років по тому, оскільки ми тут з вами говоримо щиро, на щире серце, я маю зізнатися, що у той час, коли я проводив ці оксфордські дебати, мене мало цікавило, що вони там будуть говорити. This was my survival technique. Це була моя техніка виживання. I wanted to pass through the lecture for which I was not prepared.
Я просто хотів пройти цю лекцію, до якої я не був готовий. But I've learned that this exercise was very pleasant for both parties, and that we both learned, both the students and me, we've learned something new from this experience. So I put this Oxford debate on my every semester agenda. Але я винес із тої лекції урок, що ця техніка була приємною для обох сторін, вона була обопільно приємною, і відтоді я заклав в графік своїх занять кожного року проведення оксфордських дебатів. The next step was few years later, of course, when I was tired with doing the same tests by the end of the semester. І наступний крок, звичайно, він уже був зроблений декілька років після того прикладу, тої історії, про яку я вам щойно розповів, була декілька років пізніше, коли я втомився вже від цієї одноманітної вправи, яку я робив наприкінці семестру. So I came up with the idea, which was the most cruel idea. It turned out to be the most cruel idea for the students. І в мене виникла ідея, яка була дуже жорстокою. Вона виявилася за оцінкою студентів дуже жорстокою щодо них. Instead of inventing questions to my lecture to examine students, I have asked students to invent questions for other students. І замість того, щоб самому вигадувати тему лекції, тему дебатів, яку я виношу на обговорення, я звернувся до студентів з пропозицією, щоб вони самі цю тему вигадали. And they had time to do this because this was announced 2 weeks before the end of the semester, that they would have to come up with the questions for their colleagues from my subject. Звичайно, я давав їм час на підготовку, як зазвичай десь за 2 тижні до початку оксфордських дебатів я їм давав це завдання, тобто у них був час для того, щоб підготувати, базуючись на моїх лекціях, тему для дебатів. This was not the sorry, Nikolai, I'm sorry, I understand a little bit Ukrainian language. Okay. This was not the topic for the debate. This was the topic for the examination, for the final exam. Вибачте, це я помилився, це не було тема для дебатів, але це була тема для екзаменів. And this was like a Zimbardo experiment. I don't know if you've heard about Professor Zimbardo, who experimented by dividing students into prisoners and prison guards. І, звичайно, це базувалося на прикладі професора Зімбардо. Ви, мабуть, чули про нього, як і розподіляв студентів на ролі ув'язнених і наглядачів. This was an experiment when he was supposed to observe the behavior of the students playing roles in the prison. And it turned out, sorry. Окей. І метою цього експерименту, який ставив професор Зімбардо, було спостерігати за поведінкою студентів, які грають роль ув'язнених у тюрмі. And this experiment turned out to be very cruel for the students, because the prison guards became unnecessary cruel for the prisoners.
І цей от експеримент, він був жорстоким у відношенні до студентів, тому що під час цього експерименту наглядачі у тюрмі, вони виявляли надмірну, поза межами необхідності, жорстокість по відношенню до ув'язнених. And my experiment with students inventing questions, examination questions for other students was also a disaster. І у моєму випадку, звичайно, коли я запропонував одним студентам вигадувати запитання до інших студентів, це, звичайно, обернулося на катастрофу. The questions they have invented were so complicated and so difficult that I had the impression that they wanted their colleagues to fail. Питання, які вони вигадували, були настільки складними і настільки важкими, що в мене склалося таке враження, що вони навмисно хотіли, щоб їхні товариші провалилися. And to this day, I have the impression that some of my colleagues at the university played the same game. They want their students, all of them, to fail. І я до сьогодні маю таке відчуття, що деякі з моїх колег в університеті, вони грають у цю ж гру за такими ж правилами. Вони бажають, щоб студент провалився. But of course, this was going nowhere because the grades were very low, the students were disappointed, and even the students who invented those difficult questions didn't have satisfaction by the end of the day. І, звичайно, ця ідея була провальною. Студенти отримували погані оцінки, вони були розчаровані, і навіть ті студенти, які вигадували ці складні питання, вони не отримували задоволення. And this was more or less during the times when the so-called Bologna process was introduced at our university, so some 15 years ago. І все це відбувалося десь приблизно 15 років тому, або у ті часи, коли саме Болонський процес був запроваджений у нашому університеті. The Bologna process is, on the surface, it's a division of studies for bachelor's and master's studies, so two degrees. На перший погляд, Болонський процес – це є, перш за все, розподіл навчання за системою підготовки бакалаврів та магістрів. But the real purpose of the Bologna system is to make curricula of the students comparable between the universities or among the universities. Але справжньою метою Болонського процесу було те, щоб навчальний план студентів між різними учбовими закладами був мав співвідношення, був впізнаваємим. So theoretically, when you start your academic study at one university, you can switch the university, show the grades from the first university, and they will be accounted for, so you can continue study at another university. У такий спосіб, якби ви, наприклад, починали своє навчання в одному університеті і закінчили декілька курсів, потім вирішили перевестися до іншого учбового закладу, то ті предмети і години, які ви склали у попередньому закладі, вони могли бути врахованими. Тобто вони враховувалися, оскільки система була у співвідношенні, вона була одноманітною, однорідною. Also, when you graduate from the university
let's say in psychology or in legal studies or in dentist studies at one university, your qualifications will be acknowledged in another member state of the European Union. З іншого боку, коли ви закінчували за певним фахом університет, або це психологія, або юриспруденція, або, наприклад, медичні науки, то закінчивши учбовий заклад в одній з країн Європейського Союзу, ваш диплом, він зараховувався і визнавався в іншій країні ЄС. So you can imagine that without nostrification of the diploma, if you go to another member state just with your original diploma, you can perform your profession. And that is a guarantee for free movement of workers. І ви можете від цього уявити собі, що це означає, а саме те, що закінчивши виш в одній із країн ЄС, ви мали впевненість, що ваш диплом буде зарахований та визнаний в іншій країні. Таким чином, ця система забезпечувала мобільність складу. The downside of this process is that if you want to unify the teaching criteria or the learning criteria, you always level down and not level up. Темна сторона цієї справи полягає в тому, що у прагненні уніфікувати учбовий процес та учбові плани і навчання, ви цим самим робите крок не вверх, а крок униз. But to me, the most sad thing about the Bologna process is that the purpose of the study, the purpose of academia is no longer the search for the truth. Для мене ж найбільш сумною рисою цього процесу виявлялося те, що ця система означала, що процес навчання більше не являвся процесом пошуку істини. Instead of this, we have to show achievements in teaching qualities or teaching traits. Замість ми підмінили процес навчання, на моє враження, тим, що він перетворився на демонстрацію досягнень, певних досягнень, яких ми здобули у певному фасі, у певній професії. So the study process is parameterized, it's parametric, and the study is in 3 dimensions. Тобто процес навчання, він міг бути оцінений у параметрах, мав базу параметричну, і він мав трьохмірний вираз. The first level of education is the knowledge, the second is skills, and the third one is social competences. Перший щабель навчання – це знання, другий – це майстерність, і третій – це соціальна компетентність. And in each of these 3 dimensions, we are supposed to show the progress of the students. І в кожній з цих 3 вимірах, з 3 параметрах, ми мали продемонструвати успіх або прогрес, досягнутий студентами. Unfortunately, the university as organization is also judged or rated according to these achievements. Але ж в університетській системі
має бути відповідна шкала оцінок, щоб відобразити досягнення студентів. So in the dimension of knowledge, what is the purpose for the students? What is the goal of the students? Добре, у вимірі знань, що ж саме є метою для студентів, що вони мають продемонструвати у цьому вимірі знання? Well, we make an entrance test, a multiple choice entrance test at the first meeting. На першій зустрічі у нас є вступний екзамен за вибіром. З цього починається вступ. You get the set of questions that you will also get by the end of the semester during the real examination. У вас є набір запитань, які ви знаєте, ви також їх отримаєте наприкінці семестру на іспиті. So I tell my students, okay, let's cheat the system. I will give you the test, and if you know the correct answer, don't indicate the correct answer. Indicate the wrong answer at the entrance test. Добре, я запропонував студентам, давайте ми обдуримо цю систему, і я вам зараз дам тест, і ви, відповідаючи на запитання, не обирайте правильні, а обирайте неправильні запитання. If you don't know the answer, you can, take a chance, and there is a real good probability that you will tick the wrong answer. Якщо ви не знаєте навіть відповіді на запитання, ви можете навпомацьки будь-яке питання обрати, і є добра доля вирогідності, що ви вгадаєте неправильне запитання. By the end of the semester, you already know the questions. This time you have to tick the correct answers. А наприкінці семестра, коли ви вже будете мати відповідні знання, у вас буде можливість вибрати, обрати правильну відповідь. This way, we do not measure your knowledge, but we will measure the progress of your knowledge. Таким чином, ми не будемо вимірювати ваші знання, але ми будемо оцінювати прогрес, досягнутий у ваших знаннях під час навчання. And of course, if your results improve from 20% to 80% during the semester, whose achievement this is? І, звичайно, якщо б за час навчань під час семестру рівень ваших знань буде піднесений від 20 до 80%, то вгадайте, чим досягненням це буде вважатися. Of course, it's your genius teacher. Звичайно, це ваш геніальний вчитель. But when it comes to the dimension of knowledge at the university studies, I don't really think, and I know it's controversial, I don't really think that university has a lot to offer, a lot more than the world to offer to the students. Але якщо що стосується виміру оцінки знань, я не думаю, що я помиляюся, якщо я скажу, що університет мало що може запропонувати студентам, аніж у всьому світі. I must say, if I take my subject, labor law, it changes so quickly that sometimes the part of the knowledge I'm giving to the students during the lecture at the beginning of semester is already out of date by the end of semester. І я скажу так, що, наприклад, у царині моїх знань, моєго предмету трудове право,
то воно змінюється настільки швидко, що ці матеріали, які я викладаю їм на початку семестру, вони вже є застарілими, коли час добігає кінця семестру. So I think the knowledge is a good, the substance of the subject, this I mean by the knowledge, is a very good plastiline to train the skills. And that's the second dimension of studies. Отже, я сказав би так, на мою думку, субстантивний предмет знань це є пластилін, з якого вилеплюється майстерність. І на цьому етапі ми переходимо до розгляду майстерності. So when it comes to skills, I think the university still has a lot to offer. І отже, коли ми переходимо до майстерності або рівня кваліфікації, то у цьому вимірі, я думаю, що університет має багато можливостей, що він може запропонувати студентам. But when I say it to my students, they think I'm joking, because the only skill I really want to teach them is the skill of reading. Але коли я кажу про це студентам, то вони гадають, вони вважають, що я жартую, тому що єдину майстерність, якої я збираюся їх навчити, це майстерність читати. Of course, I explained that when it comes to the skill of reading the sources of law, it is more difficult than you think. Але тоді я намагаюся їм переконати їх, що щодо того, що стосується читань джерел закону, вміння читати джерела закону є набагато складнішим завданням, ніж це їм вбачається, ніж це їм вдається. So I try to teach them how to read slowly and not fast. Отже, я намагаюся навчити їх читати не швидко, а повільно. And the second skill of reading that I'm trying to eradicate is reading with understanding. І друге, що я намагаюся викорінити у них у майстерності читати, це читати з розумінням. So I encourage them to read the sources of law with a little dose of ignorance. Отже, я намагаюся вчити їх читати джерела закону із маленькою частинкою The Latin expression недбалості. ignorantia juris. Ігнорантності. And Нехтування. what I really aim for is critical reading and critical thinking. But of course, I don't tell them. І, звичайно, таким чином я намагаюся у них розвивати критичне ставлення до прочитаного матеріалу, який вони читають, але я їм про це не кажу. So I give them an example. Take any article or paragraph of the legal text and read it slowly. Отже, я їм кажу, візьміть якусь статтю чи параграф юридичного тексту і прочитайте його повільно. And if by the end of reading you know what is the answer, then start again. Start reading again. І якщо наприкінці того, як ви прочитали, ви не знаєте відповіді на запитання, то починайте читати це спочатку. And only if you have doubts after reading the text, this is the well-read text.
Вибачаюся, трошки неправильно сказав. Якщо наприкінці того, як ви прочитали, у вас склалося враження, що ви маєте відповідь на питання, тоді починаєте читати спочатку. І тільки тоді, коли наприкінці прочитаного абзацу у вас виникнуть сумніви щодо цього предмету, от тоді ви вже можете продовжувати далі. Because I try to explain to them that they will need a lawyer only in two situations in their life. Чого я їх намагаюся навчити, це те, що юрист їм буде необхідний лише у двох випадках в їхньому житті. One situation is when someone owes us something, someone should give us something, and he doesn't pay, he doesn't give us what he should. Одна ситуація – це та ситуація, коли хтось вам винен, коли він вам винен якусь суму, і він відмовляється вам її виплатити, наприклад, чи повернути щось, що він вам винен. And the second situation is when I owe something to someone and I don't want to do this, or I don't have the money, I cannot do this service or this due. І друга ситуація, коли я винен комусь, і я не можу або не хочу це віддавати, або робити, або повертати гроші, або те, що я мав виконати. And then I should go to the lawyer and I should ask him not if I am obliged to do something, because this is something I can read, but I should ask him how should I, or what should I do not to happen what is written there that will happen. І коли я йду до юриста, я не маю на меті запитати його, що я маю зробити, бо це прописано в законі. Я і сам можу прочитати, що я маю зробити, але я йду до нього із запитанням, що трапиться у випадку, коли я цього не зроблю. So of course, when it comes to the second dimension of studying or teaching, which is skills, this is something we still can work with students. Отже, що стосується другого виміру, це ми говоримо про кваліфікацію або майстерність, то це саме те, що може спрацювати із студентами. And also, if they exercise these skills, the side effect, and they have this plastilin of knowledge, the side effect is that they expand the reservoir of their knowledge. І саме тоді, коли вони опановують майстерність, використовуючи той пластилин, про який ми казали, коли вони отримали вже знання, оце і є їх, коли вони, саме той процес, коли вони набувають професійності і знання. I actually believe that if they can do this exercise with one part of the legal text, they will be able in future, in real life, to do this with any legal text. І у мене є таке переконання, така думка, що коли вони навчаться робити цю вправу із одним абстрактом юридичного тексту, то вони зможуть і у подальшому в житті використовувати такі ж прийоми, таку ж методику. And this has led me to my second discovery. The first discovery, please remember, was respect for the students, respect to what they have to say. My second discovery. І оце було моїм другим відкриттям. Ви пам'ятаєте, моїм першим відкриттям було те, що
необхідно проявляти повагу до студентів і увагу до їхньої думки. А моїм другим відкриттям було that you don't have to go through the whole material of your subject to make a good graduate. для того, щоб отримувати гарних випускників, у вас немає необхідності викласти їм повністю весь матеріал вашого предмету. If you teach your students how to learn the material themselves, then they will be able in the future, they will be able to come back to this subject and to learn more. Коли ви їх навчите тому, як вивчати матеріал, правильний процес вивчення матеріалу, то в майбутньому вони можуть повернутися до даного предмету і навчитися чогось більшого. So my advice is not to be afraid to spend more time on exercising what we have already learned instead of going through the whole material of the subject that you teach. Отже, моя теза полягає в тому, що пробуйте приділяти більше часу вправам, аніж тому, щоб прагнути пройти увесь матеріал. And this is especially important in so-called multi-subject curricula, multi-subject studies. І це особливе значення набуває, коли це стосується мультипредметного учбового плану. I think it's called interdisciplinary studies. Я думаю, що це називається міждисциплінарні предмети. So, for instance, in Poland, a very popular curriculum now is cognitivism. Наприклад, когнітивізм у польській системі є дуже популярною частиною учбового плану. This is a study curriculum which covers philosophy, psychology, biology, informatics, and legal subjects. Це такий учбовий план, який поєднує психологію, філософію, інформатику і юридичні науки. And at the universities, when they teach this, they get the best specialists of each of these subjects to run a one-semester course. В університетах, які дотримуються цієї системи, вони залучають найкращих спеціалістів з викладачів, які протягом семестру читають один із своїх курсів. And the problem is that they are so good in their fields that they want to convey the 5 years knowledge into one semester, squeeze into one semester for their subject. Але проблема полягає в тому, що ці викладачі, вони настільки високої кваліфікації, що вони прагнуть 5-річний обсяг свого предмету утиснути в один семестр. So by the end of the day, the program is overloaded, the students are frustrated, and the results are minor. І в результаті, що ми маємо? Ми маємо те, що програма занадто навантажена, студенти перебувають в фрустрації, і результати занадто низькі. The last example I would like to give you is my discovery, which comes from my laziness. І останній приклад, який я хочу вам навести, він має походження від моєї ледащості. I would like to make a proposal to cherish the laziness of the academic teacher to a certain extent.
І я би хотів висунути таку пропозицію, що що бажано було б заохочувати виховання ледащості у академічних викладачах. The first experiment I made was when I was already a little bit bored with repeating the same exercises for a new group of students every year. Перший випадок, коли я цей винахід, який спонукав мене до цього кроку, було те, що я був трошки знудився повторювати один і той же матеріал на протязі років. So I came to the first laboratory, first exercise, and I told the students that I have two news. One is good news, one is bad news. Отже, я прийшов одного разу на лабораторне заняття або на вправи і сказав студентам, що для вас є дві новини. Одна гарна і друга погана. So the first is the good news. The good news is that this is the last lecture, the last exercise I am going to run with your group. And this was already the beginning of the semester. І це було на початку семестру, і я сказав, що це остання лекція, вибачаюсь, останнє практичне заняття, яке я з вами проводжу. And the good news is that from the next exercise, you will be responsible for running this subject. А добра новина, що починаючи із наступного практичного заняття, ви будете нести відповідальність за підготовку предмету. And I made some restrictions to their performance. І я на їхню діяльність із підготовки я наклав певні обмеження. The first restriction was that they will be graded not only for accuracy in what they present, but also on how they attracted the attention of other students to their topic. І одним з обмежень це було те, що я буду оцінювати не те, наскільки вони точно будуть викладати цей предмет, але наскільки вони будуть успішними щодо того, щоб викликати зацікавленість у студентів. And the second restriction was that they were not allowed to use PowerPoint. І іншим обмеженням це було те, що їм не буде дозволено використання PowerPoint. Ну, всі знають, що це таке. Це слайди та проєктор. And I must say that this experiment unleashed the creativity of students. І я хотів би визнати те, що цей експеримент, він відкрив креативність студентів, розкрив їхній потенціал креативності. Of course, the most popular form was a pop quiz, a television quiz, like Millionaires or any other television quiz, when they were asking questions to the audience. І, звичайно ж, найбільш популярною формою проведення таких практичних занять це були такі квізи на кшталт того, як це роблять в телевізійних шоу, як стати мільйонером і таке інше. Тобто це такі швидкі запитання. But also we had Greek theater, we had songs written and performed, especially for the class. Але, звичайно, у нас були і такі вправи, як грецький театр, як співи, які необхідно було підготувати для занять. And I even had one instance when two students
came to me before the class and they said, sorry, professor, but we forgot to prepare the topic for today. What can we do? Звичайно, траплялися і такі випадки, коли перед заняттями до мене підходили студенти і казали: пане професор, вибачте, ми не підготувалися, що нам робити? And I said, well, if you don't want to make the unexpected examination colloquium for the students, you have to improvise. І я казав їм: добре, якщо ви не хочете робити несподіваний екзамен, іспити або колоквіум для студентів, то вам необхідно вдатися до імпровізації. And they took off their socks. І тоді вони зняли свої носки. They went under the desk. І вони залізли під кафедру, під парту. And from under the desk, they made a sock puppet theater just by reading the articles from the labor code. І вони зробили імпровізований ляльковий театр, використовуючи чи панчохи, натягнуті на руки із-під кафедри, і читаючи абзаци з трудового права. Well, you may laugh and you may think that this is a little too childish, but during the examination, the subject that they were covering, and this was the working time, was really well prepared by the students. So they remembered well from that puppet show the part of the subject. І ви можете сміятися з цього, можете вважати ще, що це вже занадто по-дитячому такий образ підходу. Але ж зважте на те, що трапилося насправді, що саме цей абстракт трудового права, який ці студенти тоді демонстрували під час практичного заняття, от саме цю частину всі студенти найкраще за все запам'ятали, і вони демонстрували найкращі результати під час іспитів наприкінці семестру. So, to sum up, the important factors of the university life is to empower the students, to give them the role in the teaching process. Отже, про що свідчить цей урок? Що один із найважливіших факторів університетського життя – це є надати студентам активну роль у викладанні. The side effect of this is that they feel, not all of them, but some of them feel responsible for the part of the teaching that they have been assigned. І важливою частиною цього, що студенти, не всі, звичайно, але більшість з них, що вони з відповідальністю поставилися до завдання бути активним у викладанні, у процесі викладання. And this is exactly when the third dimension of the university studies come, the social competences. І от це зараз, скажімо, цей приклад, який я навів, це якраз є одним із найважливіших факторів, на якому ми підходимо до третього виміру, а саме соціальної компетенції. And when they've introduced this Bologna process at our university, and we were supposed to write syllabus for each subject, I didn't really understand the notion of social competences. І у ті часи, коли цей процес впроваджувався у нашу систему, коли ми писали навчальний план,
у нашому університеті, тоді я ще не міг зрозуміти усієї важливості оцього третього виміру, який зветься соціальна компетенція або соціальна відповідальність. So I do as I always do, and all my students also do this. I went to Wikipedia. І я зробив те, що всі з студентів зробили, я звернувся до Вікіпедії. And I've learned that social competence is the way you use your knowledge and your skills in everyday life. І я зрозумів, я прочитав там, що соціальна компетенція або соціальна відповідальність – це той спосіб, у який ви використовуєте свої знання у повсякденному житті. And as I explained before, I know more or less how to measure progress in knowledge. I know how to measure progress in skills, but how to measure progress in social competences? Ну, як я вже згадував про це, я більш-менш розумію, як мені оцінити ступінь знання, як мені оцінити досягнення чи успіхи у кваліфікації, але як мені оцінити соціальну відповідальність чи компетенцію? I would have to follow my students when they graduate to their workplaces and see how they use the knowledge and skills they've learned during my subject. Тобто це йде до того, що після того, як випускник закінчить свої навчання в університеті, то я мушу йти на їхню робочу ділянку, на місце їх роботи і дивитися, як спостерігати, як вони використовують отримані знання у повсякденній роботі і в житті. To make it a joke that students understand, at the Social Security course, I made the following agreement. І щоб перетворити це на жарт, щоб студенти це зрозуміли, на початку курсу про соціальний захист я запропонував їм укласти певну угоду. I showed them the demographic pyramids, and you probably know how they look like. There is a few old people on the top and a lot of young people on the bottom, and this is a healthy society. Unfortunately, the populations are aging, so the pyramid is reversing. There is a lot of old people and very few young people. Ви, мабуть, всі зустрічалися з тим, як воно виглядає. Це соціальна піраміда, як то кажуть, яка на вершині має людей похилого віку і в основі має більшість роботоздатних молодих працівників. І вона виглядає таким чином. Насправді ж суспільство старіє наразі, і ця піраміда трикутна виглядає у перегорнутому вигляді, догори ногами. So I discuss with the students how to slow this process or how to reverse this process. Отже, я обговорював із своїми студентами цю проблему, як уповільнити цей процес, або як повернути його назад в поворотному напрямку. And one of the 5 solutions is to have more babies. І один з простіших варіантів відповіді – це було мати більше дітей. And they know what to do, so they have the knowledge. І у цьому випадку вони знали, що робити, тобто вони володіли знанням. I believe they have skills. I believe they have skills to do it. Я вірю в те, що вони мали достатньо кваліфікації, щоб зробити це.
But the highest grade is awarded only to those students who actually do it. Але найвищі оцінки отримували ті із студентів, які це робили на практиці. So, if you get pregnant during this semester, not necessarily with me, you will get the highest possible grade. Отже, якщо ви вагітнили на протязі семестру, це не обов'язково від мене, то ви отримували найвищу оцінку. I no longer do this with this agreement with my students because I actually believe that the aging of population has gone too far and it is too late to cure the system with more babies. І я більш не практикую цієї угоди із студентами, тому що я бачу дійсність, яка полягає в тому, що процес зайшов занадто далеко, і щоб виправити його, недостатньо мати багато дітей. But what I want to tell to you is that I feel a little bit powerless when it comes to assessment of progress in social competences. Але те, що я хотів би до вас донести, це те, що я відчуваю безсилість, коли доходить до того, що мені треба що мені треба оцінювати соціальну компетентність, коли доходить до оцінки соціальної компетентності. And the last and final story is what I've learned from examination process. І остання моя історія буде про те, чого я навчився під час прийняття іспитів. At the beginning of each semester, we are supposed to tell students what are the requirements to get the grades. На початку The subject, sorry. На початку семестру ми зазвичай від нас вимагають, щоб ми очікують будуть висуватися наприкінці семестру при складанні іспитів. So some 7 years ago, I asked students, okay, because you are economists and I am a lawyer, let's negotiate. What would you like me to do to you in order for you to get the grade? Отже, 7 років назад я викладав студентам економічного факультету, а я є юристом, то я на початку семестру задав їм питання: добре, що ви хочете від мене, аби наприкінці ви отримали добрі оцінки? And there is always a person who will answer that the grade should be awarded for presence. І завжди в аудиторії знаходився студент, відповідь якого була така, що оцінки мають виставлятися в залежності від відвідання лекцій. So I said, okay, I didn't think the negotiations will be so easy. I agree. And I sat down and shut my mouth. Отже, я не очікував, що мої переговори з студентами підуть легким шляхом. І на таку пропозицію я казав: добре, згода. І з цими словами я сидів мовчазний із затуленим ротом. And for long 15 seconds, I said not a single word. І на протязі довгих 15 хвилин я не випускав жодного, ані пари з вуст не випускав.
They were scared because they thought that I was angry. Вони лякалися, тому що вони гадали, що я розлютився. And Я then, вибачаюсь, хвилина секунд, 15 секунд. Seconds, 15 seconds. 15 seconds, yes. 15 секунд. Так, а я що сказав? Не секунд? Хвилин. Вибачаюсь. Да, це помилка, 15 секунд. 15 секунд. But Да, long я думав 15 секунда. seconds. Так. Yeah, thank you. So I rose my head and I said, "Oh, you expect me to say something, to І talk?" потім я підводив голову і казав здивовано: "О, ви сподівалися, що я маю щось казати?" And I said, "No, this is how our lectures will look like. We will just be here." Але ні, я казав, що отак буде виглядати лекція. Ми просто будемо присутніми на ній. And when you think about it, it's actually quite a valuable exercise. І якщо глибше про це подумати, то це є дуже цінною вправою. Once a week for 1.5 hours, a group of people comes to one room and they just are there. І це раз на тиждень одна група на 1,5 години збирається в аудиторії, і вони просто присутні там. Adult people pay for this and it's called yoga. Якщо це безплатно, то це люди називають йогою. So I said, okay, I know that you want to be present, but do you need my presence as well? Тоді я казав: добре, ви хотіли б бути просто присутніми на лекції і за це отримувати добрі оцінки. Але чи ви вважаєте, чи ви хочете, щоб я також був присутнім на лекції? And then I say, okay, I know why you always ask. Every group of students will always start by saying for presence, the presence being the only condition. I know why you say that. Потім я казав: так, добре, я розумію вас, на кожній групі, на цьому у класі студенти кажуть, питають одне і те ж питання, щоб бути просто присутніми. It's simply because you have very bad experience with examination. Це трапляється через те, що у вас є дуже поганий досвід щодо складання іспитів. You are absolutely certain that by the end of the semester, I will use all my superpowers to prove each and every one of you that you are my professional failure. І це трапляється через те, що ви абсолютно переконані у тому, що наприкінці семестру під час іспитів я використаю усі свої сили та повноваження для того, щоб довести, що кожен з вас є моєю особистою невдачею. And has it crossed your mind that we have something like a common purpose in this study room, in this study process? А вам ніколи не спадало на думку те, що у цій аудиторії у двох із сторін, обидвих із наших сторін, у нас є спільна мета. Your highest grades are my professional success. Ваші високі оцінки – це є мій особистий професіональний успіх. And if you all fail, it's probably because your teacher sucks. І якщо ви всі провалите іспити, то це, можливо, означає погану оцінку вашого викладача. So I will take away the fear of examination.
Отже, я забираю ваш страх перед екзаменами. And since you've agreed to be present, since you've agreed to come to my lectures, І оскільки ви вже погодилися бути присутніми, оскільки ви погодилися приходити на мої лекції, I didn't expect such high offer when I started negotiations, but thank you. я не очікував на таку щиру пропозицію перед початком наших переговорів, а втім, я вдячний вам. Let's make the following agreement. Only during your presence, only during the lecture, you are allowed to ask me any question related to labor law. Давайте домовимося про таке, що тільки за час вашої присутності, тільки коли ви є на моїй лекції, вам дозволено задавати будь-які запитання до мене щодо трудового права. And if I know the answer out of the top of my head, you get the satisfactory note, satisfactory grade. If I have to check in the books or in the labor code, you get the good grade. And if I don't know the answer or your answer will be better than mine, then you get the highest grade. І тоді, у випадку, якщо я із зльоту відповів на ваше запитання, то ви отримуєте задовільну оцінку. Якщо для того, щоб відповісти на ваше запитання, мені треба звернутися до підручників, до літератури, то ви отримуєте добре запитання. І тільки у випадку, якщо я не буду мати відповіді на ваше запитання, або ж ваша відповідь буде краще за мою, ви отримуєте відмінно. And to my astonishment, I had never had so many students studying labor law from one lecture to another with a passion, with a sheer goal of outdoing their teacher. І у мене не було, і на мій подив, у мене ніколи не було так багато студентів, які від однієї лекції до іншої з такою пристрастю і так ретельно підходили до вивчення трудового права. And of course, they don't look for easy questions in the labor code because they know I might know the answer. They search for complicated cases. І, звичайно, що вони не шукали простих шляхів, вони не шукали простих запитань та відповідей. Вони натомість вишукували найскладніші випадки із прикладів трудового права. This year, I encouraged them to use the ChatGPT to invent a difficult question for Dr. Benio, and ChatGPT is failing big time. Sorry, I don't know what is ChatGPT. Oh, ChatGPT is artificial intelligence. It's a text machine that searches the internet for any question. So you encourage them to use ChatGPT? Yes, I encourage them to use artificial intelligence to outdo me. Yes. Ага, ну, я не зрозумів, що це з цифрової технології штучний інтелект. Він зветься ChatGPT, і я заохочував їх до того, щоб винаходити для мене найважчі запитання, використовувати оцей ChatGPT. I actually believe that we cannot deny the existence of artificial intelligence, and we cannot forget that students will use it much faster than we, the teachers. Я, звичайно, не заперечую існування штучного інтелекту, і я навіть не маю сумнівів, що студенти знайдуть спосіб і будуть до нього вдаватися швидше і частіше, ніж ми, викладачі. So instead of fighting the use
of artificial intelligence, I encourage students to use it for the exercise of critical thinking. І отже, замість того, щоб заперечувати їхнє право на доступ до штучного інтелекту, я заохочував їх використовувати штучний інтелект для того, щоб розвивати відчуття критичного мишлення. So this is my new experiment, but with the so-called reverse examination, I have one conclusion. Отже, це мій останній висновок, мій винахід, і під час цього, так би мовити, зворотнього екзаменування я дійшов такого висновку. I told this story to my colleagues from my department, and I've heard from one professor a very scary question. He said, Marek, aren't you afraid that they will, outdo you, that they will, ask you a question that you don't know the answer to? І я розповів колегам-викладачам на своїй кафедрі свій досвід, і один з професорів, вислухавши, задав мені таке страхітливе запитання: Марік, а ти не побоюєшся, що студенти тебе перевершать і будуть задавати такі питання, відповіді на які ти не маєш? And I said, that's exactly the point. I don't pretend to be the best lawyer in town. I want to be the best teacher in town. І я йому відповів, що в цьому-то і полягає суть. Я не претендую на те, щоб бути кращим юристом у місті. Я хочу бути кращим викладачем. And the good teacher is the teacher that their students are better than him. That they are better masters in the subject than their teacher. А хороший вчитель – це той вчитель, студенти якого перевершують його у майстерності, які є кращими за їхнього вчителя. So no, I'm not afraid. I'm not competing with them. On the contrary, they think they compete with me. But I'm not. Yes. Отже, я не змагаюсь з ними, а навпаки, вони думають, що вони змагаються зі мною. The one shortcoming of this process is that I still have a group of 10-15% of students who just don't ask the question. До числа недоліків у цьому методі я відношу те, що у мене все ж таки залишається група студентів, десь 10-15% складає ця група, проміж якої студенти не задають запитань. And if you have idea how to motivate these students, they are the real challenge for me. This is my focus for the next semester. If you have idea how to motivate those completely unmotivated students, then I will be pleased to listen to your ideas, but I think we do it next week. І якщо у вас є пропозиції, якісь варіанти, як працювати з цією групою студентів, і я якраз зараз обдумую, як це робити, і насправді у фокусі моєї уваги і прагнень якраз і є оці важкі студенти, то я буду радий, якщо ви мені якісь пропозиції надасте, але це ми зробимо наступного тижня. So excuse me for not giving you the floor for the discussion, but we will continue this discussion and smoothly go to the Oxford debate next week. So please
note down your remarks, especially the critical ones, and I'll be happy to meet you next week the same time. Отже, я зараз прошу вибачення за те, що я не надав вам слово для обговорення, але, будь ласка, занотуйте свої пропозиції та свої запитання, особливо критичні щодо моєї лекції. І я буду готовий з вами повернутися до них наступного тижня, коли ми перейдемо до оксфордських дебатів. Thank you very much. Дякую дуже вам всім. Thank you. Дякую. Дякую. Цікаво. Thank you До very much. зустрічі. Дякую. До зустрічі. Have a nice evening. Thank you very much. Thank you.